Новина, що миттєво облетіла увесь світ. Подія, від якої аж дух захоплює. Він рятував одразу 127 життів. Українець, який став героєм Туреччини. Ви вже точно здогадались, про що мова. Про героїчну та неймовірну посадку літака, бортом якого керував Олександр Акопов. Розповім вам я, Даринка Семів. Не перемикайте. 27 липня 121 пасажир та 6 членів екіпажу летіли у напрямку Кіпра. Та раптом над Туреччиною лайнер потрапив у страшний шторм. Град розміром із м'яч для гольфу розбив скло в кабіні пілотів і понівечив фюзеляж літака. Але навіть в таких важких та екстремальних умовах український пілот Олександр Акопов не розгубився. Садити літак довелося практично на осліп, нахиливши його трохи на бік, щоб побачити злітно-посадкову смугу через бічне скло. Диспетчерам аеропорту Ататюрка вдалося точно спрямувати судно на посадку. Він не сяде, він не сяде. Лунали вигуки турецькою. Та все це сталося. Аварійне приземлення знімали свідки та транслювали наживо турецькі телеканали, які розповіли, що льотчикам після успішного повернення аплодував увесь аеропорт. Пілоти інших літаків вітали колег з палахами фар і просто приходили на борт потиснути руку українському льотчику. Турецькі ЗМІ миттєво назвали українця героєм. Тепер його всюди впізнають, вітають та дякують за врятовані життя. До речі, у професійній скарбничці Олександр Акопов має більше 13 тисяч годин у відкритому небі. Президент України Петро Порошенко нагородив українського пілота високою державною нагородою за мужність і самовідданість та високий професіоналізм. Попри медалі та визнання мільйонів людей, пан Олександр і далі виконує свою роботу. Кермує літаком, перетинає різні континенти і майже не буває вдома в Україні. Зараз він, мабуть, десь у небі над Європою. У своїх інтерв'ю 51-річний чоловік просить не називати його героєм. Каже, що просто виконував свою роботу. Зізнається, після щасливої посадки літака у Стамбулі, перш за все, подзвонив своєму 15-річному сину. Посадити літак. Ніс у борта побитий градом, вікна вщент потріскані. Видимість нульова. Довго не думаючи, той нахиляє літак та саджає на посадкову смугу. На борту 129 людей разом з екіпажем. Мій сюжет добігає кінця. Та ви не перемикайте. Мої друзі теж підготували цікаві історії та знайомства. З вами була Даринка Семів. Нехай щастить. Па-па!